Городівська громада за час війни зазнала чималих руйнувань. Житло місцевих мешканців відновлювали власними силами, допомагаючи матеріалами, робочими руками, порадами, моральною підтримкою. Городівці самі собі довели, що вони нащадки тих самих козаків, які назавжди увійшли в історію. Немає паніки. Вони пролетіло, ударило, потихеньку прийшли родичі, сусіди, якась наша, може, трошки допомога. Відновили своє житло, не ропчуть, живуть. Вони не то, що українці, вони з великої букви українці. Найбільш постраждали об'єкт цивільної інфраструктури, будинок народних традицій. Людмила Руденко, демонструючи пошкодження, каже, що кожного дня в один і той сам час були прильоти по селам громади. І вона знала, що це станеться і в Городівці. Коли ми почули цей звук ракети, то ми підпригнули на місці. Це було боляче, потім дивитися на вогонь, в центрі вогонь, ми не знали, що горить. Снаряд потрапив в оркестрову яму, що у глядацькій залі. Як будівля, зведена у 1976 році будівельниками з заходу України, перетворюється у величезне вогнище, спостерігало все село. Гасило пожежу всіма доступними засобами. Ми всі зібралися, всі небайдужі, і дивилися на наш палаючий клуб. Я ніколи не думала, що там залишаться навіть стіни. Але коли я подивилася, що підлога залишилася, стіни устояли, які не були затронуті вибухом, покрівлі немає, це можна зробити. Нові технології, вони дозволяють все зробити, і бажання. Як і всі громади, Городівська не має можливості використовувати кошти свого бюджету на реалізацію запланованих програм, на якісь капітальні вкладення. Проте тут намагаються отримати свої ж гроші на консервацію будівлі. Ми навіть не просимо коштів у держави на відбудову цього клубу. Ми просимо тільки те, щоб нам дозволили використати якусь енну невеличку кількість коштів наших власних для того, щоб зберегти те, що на сьогодні є, щоб взиму не допустити обрушення цих конструкцій.